Я сподіваюся, ви зараз бачите, наскільки це красиво. І я вам скажу, я словами не передам, наскільки це смачно пахне. Сьогодні ми говоримо з вами про цукерки, про корисні цукерки. І я намагаюся забрати їх подалі від Максима, тому що це може закінчитися все дуже погано. Так, ми дійсно сьогодні будемо говорити про цукерки і говорити не самі тут, самі з собою, а з нашою сьогоднішньою ранковою гостею Інною Кудиновою, кондитеркою. Доброго ранку! Скільки ж корисних поживних речовин у солодощах, пані? Ну, по-перше, все залежить, з якого виду шоколаду зроблені цукерки. Так. Якщо це до цукерок відношення. Якщо говоримо про білий або молочний шоколад, там вуглеводів більше в вигляді цукру. І, на жаль, ці вуглеводи можуть у нас залишити на талії, якщо ми плюс декілька сантиметрів. Недостатньо фізичних навантажень. Якщо цукерки з чорного шоколаду, особливо це більше 70% шоколад, там він калорійніший, але за рахунок корисних жирів, таких як масло какао. От, так. І якщо вибирати цукерки, то краще чорного шоколаду, звісно. Ага. Не з молочого і не з білого. Але у вас, як я бачу, не шоколадні вироби саме, а це печиво з зефірки. Чи могли б ви розповісти, чому ви обрали саме це і що це таке? Це макаронс. Це, я би сказала, десерт преміум-класу. Ага. І який не залишить равнодушним нікого. Не дорослу, не дитинку. Його всі дуже люблять. І зефір, такий він ніжний. Це, друзі, ми вам показуємо для того, щоб ви зрозуміли, з чим ми зараз маємо справу. Ну, типу, а просто які аромати. А це, скажіть, будь ласка, як я розумію, все на без консервантів. Без, да. А саме аромат, який, знаєте, вишневий. Я бачу, що воно тут рожевого кольору, жовтенького. Це за рахунок чого воно таке різнокольорове? Ну, це фарби не натуральні, скажімо так. Це красителі я купую, харчові, ага. Красителі, да. Але зефірчик – це пюре полунички. Ага. Так, да. І пані Інна, ви знаєте, я дивлюсь на цю красу, і я розумію, що кондитер ви від Бога. Хочеться тільки одне уточнити, а як ви почали саме займатися кондитерською справою? Я почала, мабуть, це моя дитинка мене на це надихнула, але коли з'явився мій синочок, я почала займатися цією справою. І, по-перше, було спочатку тяжко, тому що маленька дитина, люба мама мене зрозуміє, але все одно я не залишалася, не зупинялася я на цьому, я хотіла розвиватися, я йшла постійно, шукала якісь рецепти, щось десь, тільки вперед. І пані Інна, тут ще один такий момент. Мені все абсолютно подобається. Все, ця краса, неймовірна, ручної роботи. Хочеться от у вас запитати, скажіть, от найоригінальніша цукерка, яку ви створювали власними руками, що це було? Цукерки, да. Для мене самі залишаються, і вони є, це корпусні цукерки. Як це? Це тонес із шоколаду, виливається в полікарбонатні форми, так. Виливається корпус шоколадний і наповнюється різними начинками, різними. Це фруктові і шоколадні, праліне, із якимсь лікерчиком, з коньячком і вишня. І вони запечатуються, вони закриваються зверху шоколадом і цукерочка, вона така ціла цукерочка. Це як сфера виходить, так? А є цукерки відкриті, вони як бочоночок такий шоколадний. І теж туди йдуть різні начинки. І можуть і горішками прикрашатися, сублімірованими різними фруктами. Це дуже красиво, це так, це смачно, обожнюю ці цукерки. Давайте ви зараз нам зізнаєтеся на всю Україну, все ж таки, коли готуєте, втримуєтеся, щоб не скуштувати, чи все ж таки потрібно куштувати? Ні, я себе ніколи не стримую. Якщо я хочу, я їм. Ага. Чесно. Якщо ні, то
людина, яка постійно цим займається, я думаю, ну в неї вже нема такої тяги до солодкого. Воно постійно в неї, якби, але ж все одно хочеться. Пані Інно, я не можу не запитати, є така думка, от у людей, у кондитерів, так, хто хліб випікає, що от саме вироби потрібно робити в правильному настрої, з позитивом. Чи є у вас таке, що, наприклад, от якщо позитивно, все чудовий настрій, все вдається ідеально. А якщо ж от хтось зіпсував настрій, то і не вийшло. Звісно, треба підходити до цього. Прийшов на кухню, хороший настрій, приємна музичка і... Все вперед. І в кайф. А коли не можна готувати? Бо знаєте, за що, наприклад, консервацію, там в певні періоди кажуть, не можна, наприклад, закатувати. Чи є якісь такі моменти з цукерками? Ну, є таке свято сікновення. Я боюся щось готувати на це свято. Завжди або руку поріжу, або якась ранка, якась щось, якісь... Тобто, може трапитися. А так цілий рік можна готувати цукерки? Так, да. Кожен день, кожен рік, кожну ніч. Боже, щаслива ви людина. А скажіть, будь ласка, а от що нам взагалі, от люди у вас замовляють продукцію? Що частіше замовляють? Ось ці шоколадні цукерки, чи ось, наприклад, такі зефірки, печиво, я не знаю, як це правильно сказати. Замовляють все, чесно. І люблять все, і дітки, і дорослі, солодощі, і зефір, і макарони. Я зазвичай роблю такі наборчики, мені вони подобаються, тому що людинка взяла, отримала і є якийсь асортимент, і те можна взяти. Пані Інно, а є якісь, можливо, основні тенденції в солодкому? От що найбільше полюбляють? Найбільше, ну торт – це... Класика. Класика, дійсно. Торт – не одне свято, без торту не обходиться. Але я завжди пропоную до торту, я знаю, що я це можу зробити, і вже мої клієнти знають, що можна ще якусь вкусняшку отримати. Да, і тому я пропоную... А які от основні торти замовляють? Які основні торти? Ну... Все залежить від, для кого тортик. І я вже тоді обираю тематику, в якому, як він повинен виглядати. Я обожнюю великі торти. Клас. Ну, це такі, напевно, весілля, там, так, ювілеї. Скажіть, будь ласка, а чи можна, от, згідно замовлення, наприклад, замовляють торт, уже по ньому охарактеризувати саму людину? Ну, звісно, можна, да. Якщо, ну, в мене не було таких... тортиків прям якихось прям складних, специфічних, так? Да, специфічних. Чоловікам більше класику стараються. А що це класика? Це от київський такий, да, за форматом київського, чи як? Ну, це більше говорять, щоб не було такого нічого, якось декору, просто солодощі зверху, або це вже залежить від хобі. Так. Да, що йому хочуть, або якусь машину там частіше, якусь мрію його. Ех, клас. Ну, різні торти. От ви зараз кажете так про це, а я вже подумки уявляю, як я після ефіру насолоджуюся вашими смаколиками. Ви мене пробачте, але я маю вірватися в ваш діалог. Тому що я проглядала всі ці смаколики, поки не стояли у нас от на столі. І у вас ось така є гарна ліпка, жовтий листочок, потім не наче рамка для дзеркала. Це все виглядає як ручна робота, і не наче воно не їстівне. Це ви робите власноруч, і чи їстівне воно? Воно їстівне, воно дуже смачне. Це мастіка, і вона робить, такі листочки робляться в молдах. Є спеціальні силіконові молди. Ага. От. І тобто все це можна їсти, так? Все. А ось про малюночки розкажіть нам, будь ласка, як створюються? Малюнки створюються на харчовому принтері, харчовими фарбами. Ага, і тобто це взагалі не шкідливо для здоров'я? Ні, не шкідливо. Краситься, нічого там не фарбується. Там дуже тонесенький... там буквально пильця з цієї фарби, але вона настільки гарно виглядає, що... А ось портрети замовляють чи фотографії? Так, так? Звісно, так. Да. Якщо хочуть якийсь портрет, я завжди говорю, фото повинно бути в хорошому качестві. Іменно. І тоді воно
розпечатається дуже гарно. Так, Таран, я тобі хочу там просто ось, бачиш, ну, ось це біленьке, ось це, оце їсти не можна. Чого це? Ну, тому що це обгортка. А, так це я розумію. Просто на про всяк випадок. Знаєте, просто момент того, якщо зараз ми говоримо про що їсти можна, що не можна, от момент того, ось цей палет такий, так? А скільки тут, наприклад, зберігається калорії? От, наскільки калорійно, якщо це, знаєте, так сісти ввечері з подружками за чашечкою чаю? Ну, більше тисячі, звичайно. Але швидко спалимо. Я думаю, так. Все, тоді можна брати, дівчата? Да. Ой, ну, а для чоловіків, я вам скажу, тисячу калорій – це… Це нічого. Абсолютно це, нічого. Да. Це прибігти марафончик зранку, та й все. Та вийти, викинути да. сміття, то вже, знаєте, подвиги. Да. Ти мінус тисяча калорій одразу. Інна, хочеться вас запитати, які найголовніше, от найчастіше солодощі замовляють дітям? Дітям частіше капкейки. Ага. Це вже як, знаєте, ножем по серцю. То вже капкейки. Так смачно. Це модно. Кексик, зверху шапочка з крему, всередині карамель. Це смачно. Солодко-солодке, так? Да. А в момент, якщо, наприклад, знаєте, ми говоримо про дітей, та, що замовляють дітям, хто, наприклад, взагалі у вас ну, більше замовляє? Для дітей? Чи для дорослих солодощі? Ну, з свого досвіду можу сказати, що і дорослі, і діти. І всі підряд. Всі люблять цю насолоду. А от що б ви хотіли, знаєте, ну ми бачимо, ми розуміємо, що ви робили і торти, і макарунси, і капкейки, кейк-попси. Я все не вимовлю просто з цього солодкого аспекту, але що ви хотіли ще навчитися, можливо, що ви плануєте зробити? Що я планую? Я хочу, є в планах десерти для людей, які не можуть їсти цукор. Вау! Да, як це? Треба використовувати цукорозамінники, стевію, еритритол, сухофрукти. Так. Тому що не всі, на жаль, можуть... А там специфіка приготування відрізняється тільки за рецептурою? Чи якось ще... За рецептурою. Ага. Там біла мука замінюється на горіхову, це міндальна або кокосова. Так. І цукор замінюється. Це особливий, це головний інгредієнт, який не можна людям. Ну так. По медичним. Не можу не уточнити. Да. Там мені все зрозуміло. Там і макарони, і зефір, і бантики з мастики. Скажіть, будь ласка, ось ці. Прянички. Прянички, все. Тепер я... Друзі, я просто ще раз покажу, щоб ви розуміли, як виглядають ці неймовірно ось смачні ці, на аромат прянички. Скажіть, як приготувати? Чи можна взагалі вдома в домашніх умовах таке приготувати? Звісно, можна. Кожна... Хозяєчка, таке можна приготувати. А може маленький секрет експерту, наприклад, щоб Максим приготував вдома і я? Що нам потрібно для цих пряничків? Головне, тут потрібен хороший настрій, якісні продукти і мені подобається тут імбір, мед, мускатний горіх і кориця. І коли вони печуться, в мене аромат стоїть, для мене от, особливо для так. мене, ну я можу втриматись від макаронця, я можу втриматись від зефіру, але від пряничка. А всередині там ще і яблучне повидло. А на вигляд звичайний пряничок. Це скажу, взагалі смакота. З чашечкою кави, чаю. А дуже запитання. От ви зараз почали перераховувати, що там імбир, мед, кориця. Кориця, да, плюс кориця. Такі осінні орнаменти. Це як ціла осіння серія виходить? Наприклад, ну, чи у вас є влітку це інші інгредієнти, навесні інші? Ні, тісто воно одне, але малюнки вже я стараюся робити під якусь пору року. Ага, да. Зараз клас. У мене так, зараз у мене осіння колекція така. Так, ну, я, звісно, не знаю, кожна хазяйка може зробити, а чи може це зробити хазяїн? Може. Тобто і чоловікам під силу? Звісно. Угу. Так. Так, знаєш, Максиме, мені здається, що нам якби потрібно то трішечки втримати себе, втримати слюнки наших глядачів і все ж таки подякувати нашій сьогоднішній ранковій гості за те, що в нас затягнуло таку красиву, смачну, ароматну осінь у нашу ранкову студію. Ми сподіваємося, що глядачі тепер знають свого кондитера, знають до кого звернутися. А чи могли б ви, наприклад, побажати нашим глядачам зараз щось такого прям солодкого-солодкого?
побажати солодкого-солодкого. Їжте солодке, це піднімає настрій, звісно, але не забувайте, що на сніданок, обід і вечерю не треба їсти солодке. Ех! Зруйнували. Друзі, ви знаєте, мені, дівчата, мені дуже подобається бути у вашій компанії. Я тут як той хазяїн. Я розумію, що в мене не вийде це зробити вдома, ну, тому що це потрібно довірити от в правильні руки, так, у майстерність. Пані Інно, ви мені скажіть, це важко питати, я вам скажу відразу, це дуже важко. Це, знаєте, як від серця відриваєш. Чи можемо ми, наприклад, розіграти серед глядачів ось цю коробочку солодощів? Так, подарувати нашим глядачам від вас. Звісно. Так. Ні, ну, мені тут зараз підказують, що я, як справжній хазяїн вчинив, взяв і коробочку трішечки поменше. Друзі, давайте зараз з вами на ходу придумаємо умови, за яких глядачі можуть отримати солодощі від вас. Умови? Так. Ой, це так спонтанно. Дивіться, ну може бути варіант. Варіант може бути, що вони просто приготують щось смачненьке і сфотографують, що вони також готують солодощі. А може це бути, що вони просто мають на відео записати, наскільки вони люблять солодкі. Підписатися, наприклад, на вас, підписатися на нас, щоб точно знати, де ці солодощі так шукати. Ось, і надіслати вам якісь відео чи фото. О, наприклад, нам, ми покажемо вам. Простіше, мабуть, не готувати їм. Буде. А фотографію? Да. Свого улюбленого солодкого. О, да, дівчата, так, дівчата. Так. Я вам пропоную, як амбасадор в колишньому солодкого в світі, ага, я пропоную наступну штуку зробити. От люди заради солодкого можуть піти на все, що от завгодно. От серйозно. І от якщо людина, наприклад, запише коротенький відеоролик з приводу того, от, на що вона ладна заради солодощів. І найоригінальніше, супер, ви, да, обираєте, і потім ми в ефірі показуємо і даруємо солодощі. Але нам потрібно зробити це швиденько, поки вони такі ще м'якенькі, свіженькі. А це, друзі, до того, щоб ви максимально оперативно реагували на той матеріал, який ви зараз побачили. Тому у наші соціальні мережі, Instagram та Facebook, переходимо, підписуємося на Instagram-сторінку пані Інни, підписуємося на нас, і умови конкурсу наступні. Коротенькі відео, записуєте, на що ви ладні заради солодощів, надсилаєте до нас, до пані Інни, і ми потім обираємо. Покваптеся, часу залишається все менше і менше, тому що ми тут за нерідною ще є, якби. Так, і умови розіграшу ми додатково розмістимо у наших соціальних мережах Instagram і Facebook, щоб ви не впустили можливість все ж таки увірвати собі це солодощі. Бачите, от від серця відриваємо, і пані Інна так само. Дякуємо вам за перегляд цього відео і обіцяємо вам, що далі матеріал, який ми будемо вам дарувати, буде не менш цікавим і таким самим актуальним. Ми робимо усе можливе, аби якість вашого життя з кожним нашим інтерв'ю покращувалась. Тому, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, приємні коментарі пишемо і покращуємо своє життя.